Речі Майкла Джексона, Курта Кобейна, Леді Гагі і багатьох інших зірок підуть з молотка цієї суботи у Нью-Йорку. Загалом на аукціоні представлені понад 6 сотень лотів. Зелений вовняний кардиган соліста Нірвани продаватимуть не дешевше, аніж за 30 тисяч доларів. Гітара співака Принса може сягнути в ціні 80 тисяч, а за рукопис пісні «Like a Rolling Stone» Боба Ділана доведеться викласти щонайменше 50 тисяч. Такі аукціони цікаві тим, що кожен може взяти у них участь. У нас є речі на будь-який смак і гаманець. Наприклад, костюм Майлі Сайрус зі зйомок у серіалі «Ханна Монтана» коштуватиме 200-300 доларів. Є речі Шер, Мадонни, Леді Гаги, Джеймса Брауна – усіх великих людей.